зовсім інша справа. А у нас нормальна така тяга. Гарно храбак закінчується. Справу зроблено, горить добротно. Коли вони вже займаються, то горять вони всі, в принципі, однаково. Цей не був виключенням. Як ні в чому не бувало. Ну, але... Добре. Свіжачок. Горить, не боре. А на ранок спалена БПМ-ка хробаки. Зовсім інша справа. А у нас нормальна така тяга. Гарно храбак закінчується. Справу зроблено, горить добротно. Коли вони вже займаються, то горять вони всі, в принципі, однаково. Цей не був виключенням. Як ні в чому не бувало. Ну, але... Добре. Свіжачок. Горить, не боре. А на ранок спалена БПМ-ка хробаки.